У Дніпрі розпочали кінопокази ретро-стрічок для слухачів університету третього віку. Першим глядачі переглянули фільм Одеської кіностудії про подвиг розвідників у роки Другої світової – загін особливого призначення. Ретро-показ відвідала і наша Марія Трибушенко. Перший сеанс ретро-кінопоказу влаштувало у Дніпровському будинку мистецтв. Поринути в атмосферу улюбленого кіно та згадати минуле зібралися півсотні слухачів університету третього віку. Серед глядачів – Ганна Григорівна. Воєнний фільм, хочемо його побачити ще раз, тому що наші батьки воювали. Мой отец воевал, всю войну прошел. Хочется посмотреть старые фильмы, которые раньше мы смотрели с удовольствием, а сейчас уже в кинотеатры не ходим, дома телевизор – это не то. Хотелось бы посмотреть на большом экране. Переглянути старі фільми на великому екрані забажала і Лідія Михайлівна. Я оце прийшла подивитися, чи я його бачила, чи ні. Взагалі всі совєтські фільми я смотрела, ми ходили по два рази на день в кіно після роботи. Організатори ретро-кінопоказу кажуть, для глядачів підготували найвідоміші стрічки як вітчизняного, так і зарубіжного кінематографа. Ми кожного місяця пропонуємо нашим учасникам різні розважальні та дозвілеві заходи. Це походи в театри чи філармонії тощо. Але також були запити щодо саме переглядів таких ретро-стрічок, щоб саме учасникам нашого проєкту цієї вікової категорії було цікаво за переглядом спостерігати і проглядати ці стрічки. Влаштовувати кіноперегляди для слухачів університету третього віку планують щомісяця. Марія Трибушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».